Петра. Просимо перший коментар. Ну, может, не совсем получился сегодня красивый и комбинационный футбол. Вот, и спасибо работникам стадиона, они готовили поляну, но немножко тоже поле дает о себе знать, еще весеннее, вы видели, что мяч дробил, боролись и с полем, боролись и с мячом, боролись и с соперниками. Но, тем не менее, хочу отметить нашу команду за самоотдачу, делали ставку на быстрый гол, это получилось, забили в первом тайме дважды. Во втором тайме полностью контролировали игру, спокойно могли увеличить счет, но тоже хочется немножко солидности, даже когда мы выигрываем, тоже распоряжаться теми моментами, которые у нас были, когда во втором тайме выбегали, еще пару моментов хотелось еще, и нужно, необходимо забивать. К сожалению, выпало ряд футболистов у нас. Вы знаете, Прендетта не принимал участие, не принимал участие Джордан. Ребята травмированы. Ранчак из-за карточки. Вот, и такие микротравмы. Но спасибо тем ребятам, которые вышли на уколах, сыграли сегодня. И для нас важна сегодня победа. Важно то, что мы добыли 3 очка и смотрим с оптимизмом вперед. Сегодня все-таки... Знову ж таки, такий молодий десант, Ряду, Мартинюк, дуже такий цікавий матч видали, чи задоволені ви діємо молоді, і так само Кобзар сьогодні цілий бою так. Да, конечно, я доволен. Я очень рад, что это наши волынские ребята. Я рад и за Рябова. Не хочу хвалить, дабы у нас еще игры. Я не хочу сглазить, не хочу. У меня есть свои думки на цей погляд. Але радує то, що це хлопці наші, вони волиняни, вони віддаються на полі, вони не штучно, не іскусно, вони своєю роботою, своєю працею доказують те, що вони заслуговують виходити на поле і віддаються на полі. І сьогодні дебютував, до речі, нехай там на пару минут і Кристін, прошлий Гарсіїв, ми теж довіряємо, будемо дивитися, вони працюють з першої команди. Ми знаємо їхні сильні сторони, ми знаємо, над чим їм ще треба працювати, ми бачимо. І тільки можу позитив сказати про цих хлопців, і ми віримо в них. Так, сьогодні не було Горінчука, хоча без нього важко уявити атаку волинян. Вже всі звикли, він якби лідер атаки. Зараз сьогодні його не було. Чи відчувалося вам, як тренеру, що не вистачає Горінчука в атаці? Ну, Оренчак пропускав із-за карточки, ви про це знаєте. Бодя дуже такий цілеустремлений, дуже такий нестандартний футболіст, який напористий, який теж багато відпрацьовує, багато на полі мобільний, багато такий неуступчивий, є від нього відходить моторика. І, звісно, ми розраховуємо його, він сюди прийшов, ми його розглядали, брали в команду як крайнього атакуючого футболіста, він сьогодні може грати і під нападаючими, і нападаючого. Звісно, коли є конкуренція, у нас є і Коломоїць, у нас є і Бодя Кобзар, який хорошо, до речі, я хочу відмітити, пройшов збори з командою, який проявив себе. Ну, звісно, Оренчак, на якого ми розраховуємо, це один із лідерів, звісно, і так само, як і ряд інших футболістів. Звісно, нехай готується на наступну гру. Сьогодні відпочив, і я впевнений, що наступну гру він нам допоможе. А от Коломойця заміна чим була виконана? Коломойць теж, він отримав трошки, у нього травма зі спиною, там шиї, позвоночника, він виходив теж на уколах сьогодні грав. Але теж ми вдячні йому за його трудолюбие і, звісно, хочеться парню забити. Теж там в прошлої гри штанга, в цій гри штанга, але заб'є ще своє. В першому колі з Нивою Тернопіль зіграли теж 2-2. Після першого тайму 2-0 вигравали. Сьогодні теж після першого тайму 2-0 вигравали. Чи тримали десь? Ні, я нічого не тримав, але пам'ятав про те, що повністю переіграли ту ігру, але це футбол, і я рад, що хлопці зробили певні
висновки. І я дуже на цю ігру, щоб не було щоб вони не доналаштувались. Тому ми дуже хлопців просили про це, щоб вони віддавались на полі, і це їм вдалося. Я радий, що ми сьогодні виграли цю гру. Сьогодні ще також багато низом грали, комбінували, тобто не потихо, що твої біжи, як то кажуть, попри те, що поле, можливо, не найкращим стані, така була установка? Ми просили хлопців, ми строїмо тренувальний процес на контролі м'яча, але ж я дуже багато брака було в цій грі. Я не всім задоволений, скажімо так. Я задоволений результатом, задоволений самовіддачею, як віддавались хлопці на поле. Але я говорю о солідності, то, щоб ми тримали м'яч, і поле не давало нам це робити, тому що м'яч зживався, медленне поле, медленно довго працювали з м'ячом, обрабатували, і хочеться все швидше робити. Ще перемога. Дякую. Молодці.